Окупанти висунули ще жорсткіші звинувачення Наріману Джелялу, першому заступнику голови Меджлісу. Тепер закидають не лише вчинення диверсії на газопроводі в Перевальному, а ще нібито придбання, зберігання та переправлення боєприпасів. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. Погоджуватися з такими звинуваченнями бранець не збирається та відмовився свідчити на додатковому допиті. Я отказываюсь от данных ранее показаний в качестве свидетеля ввиду того, что я давал показания в тяжелом стрессовом состоянии, проведя значительную часть времени с мешком на голове под психологическим давлением и в ожидании физической расправы. И, конечно, я отказался давать новые показания уже в качестве подозреваемого. Нарімана Джеляла, а також братів Азіза та Асана Ахтемових, Шевкета Усіїнова та Ельдара Удаманова затримали 3 та 4 вересня. Окупанти удосвіта вдерлися до їх осель і вивезли в невідомому напрямку. Більше доби про 5 кримських татар не було жодної звістки. Тоді десятки людей пішли до будівлі окупаційного ФСБ у Сімферополі, щоб дізнатися про їх долю. ОМОН та Росгвардія кинулися на людей з кійками, почали хапати їх та кидати до автозаків. Обґрунтували це нібито порушенням карантину. На 58 людей склали адміністративні протоколи. Згодом стало відомо, що у цей час силовики вибивали зізнання двоюрідних братів Азіза та Асана Ахтемових, а ввечері ФСБівці підтвердили, що 5 викрадених кримських татар у них. Братів Ахтемових та Нарімана Джеляла вони звинуватили в диверсії на газопроводі, що живить військову частину окупантів у Перевальному під Сімферополем. На перше судилище з обрання запобіжного заходу до Ахтемових не допустили незалежних захисників. Адвокат Софія Шабанова таки змогла потрапити до зали і була шокована станом бранців. Но ребята как-то неадекватно, очень странно себя вели, не поднимали голову. Такое было ощущение, что они ничего не слышат. Я все-таки пробилась в зал судебного заседания, подошла к Азизу, сказала: я твой адвокат. Сначала я подписала соглашение с твоим отцом, вот сегодня с женой. В это же время позвонила жена, а Азиз заученными словами сказал: я от вас отказываюсь, у меня есть адвокат. И я говорю: что ты делаешь? Вот родственники беспокоятся, а он сидит и он просто ни на что не реагирует. Такой может быть только в одном случае, когда человека пытали, когда на человека оказывали физическое, психологическое давление, и он был очень сильно испуган. Азіза та Асана Ахтемових і Нарімана Джеляла загратували на 2 місяці. Ахтемових звинуватили в підриві газової труби, а Джеляла спочатку в підбурюванні до цього. В день викрадення бранців тримали з мішками на голові, тиснули психологічно та погрожували розправою. Лише Ельдару Удаманову та Шевкету Усіїнову присудили адмінарешт за непокору силовикам та кинули у ізолятор тимчасового тримання на 15 діб. Асанових нещадно катували, змушуючи дати потрібні окупантам свідчення. Невдовзі ФСБ опублікувало відео з псевдозізнанням Ахтемових. На ролику, змонтованому з клаптиків фраз, Асан розповідає про нібито співпрацю з українською розвідкою. Приїхав в Херсон, я пішов в Макдональдс, где ко мне подсел человек в красных кроссовках, красной кепке и назвал себя Саидом. Он объяснил, что это кумулятивный снаряд и что он должен пробить эту трубу. Должно хватить силы, чтобы пробить эту трубу. Пришло сообщение, что нужно вспороть этот сыр, и там внутри находится это взрывное устройство. Саме ці так звані свідчення окупанти вибивали силою. Це підтвердив і адвокат Айдер Азаматов, який поспілкувався у СІЗО з Азізом Ахтемовим. Він розповів, що найбільше дісталося Асану. В лісі його погрожували розстріляти при спробі втекти, якщо не погодиться підписати зізнання. Згодом у підвалі нещадно били та катували струмом. За цим споглядали ФСБшні адвокати Полянський та Глушко, які назвали це звичайною процедурою. За словами Азіза, Асан дуже сильна людина, але вони зламали цю сильну людину і змусили зробити те, що їм треба. Я сказав Азізу і попросив передати Асану, щоб не переживав і не хвилювався. Про їх звірства вже знає весь світ. Хай від нас не відмовляється, ми готові їх захищати.
Стан Азіза та Асана очевидний з чергового псевдозізнання, опублікованому російськими окупантами. Брати Ахтемови майже не піднімають голови, затинаючись, розповідають підготовлений силовиками текст про нібито погрози від української розвідки та Меджлісу. А Асан, ледь стримуючи сльози, промовляє те, що так нещадно вибивали з нього ФСБівці. Что подумайте хорошенько, где вы сейчас, у вас у всех есть дом, семья, работа, все хорошо. Поменяли бы вы это на то, в какой ситуации оказался я. Окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов після викрадення кримських татар дав одразу кілька інтерв'ю, зокрема і підконтрольним окупантам телеканалу «Мілет». Він відверто глузував над бранцями та погрожував усім, хто стане на їх захист чи має зв'язки з Меджлісом. Перший заступник голови представницького органу кримських татар у день так званого підриву 23 серпня був у Києві на установчому саміті Кримської платформи. Він, як завжди, прямо говорив про репресії російських окупантів та реальне становище на півострові. Про затримання Нарімана Джеляла президент Володимир Зеленський говорив з трибуни Генеральної асамблеї ООН. На початку вересня цього року в Криму був незаконно затриманий перший заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелялов. Російська Федерація звинувачує цього політолога, видатного журналіста, телеведучого, викладача права та історії у спробі підірвати ділянку газопроводу. Ось вам ціна свободи слова. Ось вам ціна боротьби за свої права, за права людини. Я дуже розраховую на підтримку міжнародної спільноти, кожного з вас у цьому питанні, у питанні його звільнення та звільнення близько, уявіть собі, 450 українців, які незаконно утримуються на тимчасово окупованих територіях України та в Російській Федерації. У 2016-му окупанти визнали Меджліс екстремістським, а тепер Аксьонов прямо називає представницький орган ворожою терористичною організацією. Це може бути не просто заявою окупаційного ватажка, а підготовкою до оголошення Меджлісу терористичною організацією. А це може дати старт новому витку репресій проти кримських татар. Залишили за ґратами. Окупаційний Верховний суд Криму відмовив у задоволенні апеляційної скарги на арешт Асана Ахтемова, якого ФСБівці звинувачують у диверсії на газопроводі. Він залишиться під вартою до листопада. Засідання було закритим та без участі самого Асана. Той, за версією силовиків, на карантині, начебто через контакт з хворим на COVID-19. Його адвокат Айдер Азаматов впевнений, що за таких умов засідання не мало б відбутися, бо це порушує права його підзахисного. До того ж, адвокат мав намір розглянути заяву Асана про катування під час затримання. На це так звана суддя витратила 30 секунд та відмовила у задоволенні скарги на арешт Ахтемова. Асан во время своего допроса 17 сентября полностью отказался от тех показаний, которые были получены незаконным путем. Он свою вину не признает и отказался давать показания в порядке статьи 47 УПК. Но несмотря на это, суд принял решение оставить без изменения постановление суда Киевского района об избрании меры пресечения, а нашу апелляционную жалобу без удовлетворения. Мы уже подготовили ряд обращений в компетентные органы для рассмотрения вопроса о применении пыток в отношении Асана, который он ранее подтвердил. Під вартою залишиться і Азіз Ахтемов, двоюрідний брат Асана. Його окупанти так само звинувачують в диверсії на газопроводі. Апеляційну скаргу на запобіжний захід окупаційний суддя того ж Верховного суду Криму Олексій Козирєв залишив без задоволення. Засідання також відбулося в закритому режимі. Як повідомив адвокат Азіза Іслам Віліляєв, його підзахисного до суду не доставили. Він брав участь в засіданні по відеозв'язку. Мы поддержали свои апелляционные жалобы, просили изменить меру пресечения на домашний арест. Прокурор, естественно, прокурор возражала, говорила о том, чтобы оставить меру в виде содержания под стражей такой, какой она есть. Уйдя в совещательную комнату, судья огласил вступительное резолютивное постановление. Решение суда первой инстанции оставлено в силе. Изменил только на одни сутки до месяца 4 до 2 ноября 2021 года. Прямо сейчас забирают
Штрафи від 5 до 20 тисяч рублів. Окупаційний суд Сімферополя продовжив призначати такі покарання кримським татарам, які 4 вересня вийшли до будівлі ФСБ, щоб дізнатися, де 5 викрадених співвітчизників. Ескендер Емірамзаєв, Ремзі Зудієв і Сіяр Гафаров отримали штрафи у 20 тисяч рублів. Айдеру Абібулаєву призначили 15 тисяч, а Недіму Амзаєву 5 тисяч рублів штрафу. Всіх визнали винними у порушенні карантинних обмежень, визнавши збори кримських татар біля ФСБ неузгодженим мітингом. Щодо Лемара Юнусова, голови Сімферопольського регіонального меджлісу, справа досі розглядається. Напередодні окупаційні суди за тим же звинуваченням засудили десятки інших затриманих у той день, призначивши штрафи до 30 тисяч рублів. Тоді на 58 людей склали адмінпротоколи. Організувати співпрацю адвокатів кримсько-татарських бранців та допомогти їх родинам. З таким закликом з парламентської трибуни виступив народний депутат та заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Він закликав парламент взяти під особливий контроль справу нещодавно затриманих кримських татар та всіх бранців Кремля. Це стосується і фінансової підтримки, каже Чийгоз. Як приклад, він навів справу українських моряків, яких окупанти захопили у 2018 році. Вважаю, що нам необхідно, я маю на увазі владі, зараз взяти під особливий контроль справу Нарімана Джеляла і наших інших політв'язнів, організувати співпрацю всіх адвокатів для захисту. У нас є і допомогу родинам. Обов'язково скоординувати і тиснути на Росію. І от ця синергія, про яку ми багато кажемо, її треба над цим працювати, щоб оцей тиск наших партнерів і нашої держави дала швидше результат. Негайно звільнити Нарімана Джеляла та братів Ахтемових закликав представник місії США в ОБСЄ. Ендрю Шепард під час виступу на засіданні Постійної ради у Відні заявив, що Сполучені Штати підтримують суверенітет, незалежність та територіальну цілісність України, а також залишать санкції проти Росії. Ми не визнаємо і ніколи не визнаємо анексію Криму Росією. Як сторона, що підписала спільну декларацію Кримської платформи, ми підтверджуємо те, що Крим є частиною України. Ми приєднуємося до наших європейських та інших партнерів і підтверджуємо, що наші санкції проти Росії через Східну Україну залишаться чинними доти, поки Росія повністю не виконає свої мінські зобов'язання. Санкції через Крим залишаться чинними. Окупанти затримали братів Ахтемових та першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла 3 та 4 вересня. Вони звинувачують їх у диверсії на газопроводі у селі Перевальне Сімферопольського району. Через своїх адвокатів Асан та Азіз Ахтемови розповіли про погрози та катування у застінках ФСБ. Так окупаційні силовики вибивали в них зізнання у диверсії. У Меджлісі цю сфабриковану справу розцінюють як помсту Росії за саміт Кримської платформи, який відбувся у Києві 23 вересня. В окупованому Криму порушили право на справедливий суд у так званій справі Чубарова. Про це йдеться у доповіді голови моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Матильди Богнер. Зокрема, вона вказала на порушення міжнародних стандартів під час так званого процесу через те, що окупанти виносять вироки за події, які відбулися до окупації. Як і раніше, у Криму порушувалися права на справедливий судовий розгляд у справі голови Меджлісу кримськотатарського народу Рифата Чубарова, який сьогодні проживає на материковій Україні. Він був заочно засуджений судом в Криму до 6 років позбавлення волі за організацію масових заворушень під час мітингу перед Кримським парламентом 26 лютого 2014 року після ретроактивного використання законодавства, що є порушенням міжнародних стандартів. Підозрюються у шахрайстві в особливо великому розмірі. Саме так закінчилась кар'єра окупаційного віце-прем'єра Криму Євгена Кабанова. Російські силовики звинуватили його у завданні збитків майже на 60 мільйонів рублів та кинули за грати. Кабанов був призначений на посаду так званого віце-прем'єра Криму 27 листопада 2018 року. Він опікувався будівництвом та реалізацією Російської федеральної цільової програми розвитку Криму та Севастополя. Вчора окупаційна Держрада Криму відправила
відправила Кабанова у відставку, а сьогодні зранку його затримали силовики. Окупаційний Київський районний суд Сімферополя підтримав клопотання російських прокурорів та заарештував Кабанова до 22 листопада. Разом з ним на нарах опинився вже колишній окупаційний міністр будівництва та архітектури Криму Михайло Храмов. Його теж напередодні відправили у відставку і звинуватили у крадіжці грошей з російського бюджету. В лавах українського війська без втрат. В штабі Об'єднаних сил повідомляють про певне зниження ворожої активності. Минулої доби окупанти не застосовували артилерію, однак обстріляли захисників Новолуганського, Південного та Кримського. Ворог відкривав вогонь з гранатометів різних систем, кулеметів великого калібру та іншої зброї. В напрямку Південного противник вів турбуючий вогонь зі станкових протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Поблизу Кримського російські найманці здійснили прицільний обстріл наших позицій з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Біля населеного пункту Новолуганське ворог тричі відкривав вогонь з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Підрозділи Об'єднаних сил тримають ситуацію під контролем та продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. З Афганістану до Києва прибув літак з евакуйованими українцями. Він повернув додому 96 осіб. Щоб це відбулося, Україна вела багатоденні міжнародні перемовини. Як зазначила заступник міністра оборони України Ганна Маляр, яка зустрічала літак в аеропорту Бориспіль, Україна не залишить в біді своїх громадян, хоч би де вони не були. Наразі прилетіло 96 осіб. Серед них є громадяни України, є особи з посвідченням на постійне місце проживання в Україні, є члени їх родин, а також особи, на повернення яких запитували Ватикан та Канада. Хочу подякувати всім, хто сприяв цій евакуації: Офісу президента, посольству та Міністерству оборони, особливо воєнній розвідці України. На Канарському острові Пальма продовжує агресивно вивергатися вулкан. Потік лави вже знищив більше 200 будинків. Евакуйовано щонайменше 6 тисяч жителів. Людей не залишили в біді. В цілому на острові живе 80 тисяч людей. Волонтери збирають для тих, хто залишився без даху над головою, їжу, одяг та навіть дитячі іграшки. Організовано вже 13 центрів такого збору. Просто намагаємося допомогти. Мені не по собі, коли сиджу вдома і нічого не можу зробити. Тут я щонайменше можу посильно допомагати. Ми всі добровольці. Люди приносять одяг, їжу, все необхідне. Ми сортуємо одяг на чоловічий та жіночий і за розміром, щоб було легко розподіляти. За попередніми даними, вулкан вже знищив майно приблизно на $102 мільйони. Влада Іспанії обіцяє купити для постраждалих 2 житлові комплекси з майже сотнею будинків. Допомогти з тимчасовим житлом планують і іспанські банки. Постраждав і врожай бананів, основного експортного продукту острова. Фахівці кажуть, що вулканічні гази для здоров'я людини не є небезпечними, але стовп густого диму розтягнувся більш ніж на 4 кілометри. І це може загрожувати літакам, поки аеропорт Пальми працює в звичайному режимі. Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.